Джордж Баррос, очільник команди з вивчення Росії Інституту дослідження війни. Вітаю вас у нашій програмі, Джордже Баррос. Дякую за запрошення, Даніелю. Я б хотів розпочати з останніх новин з Курської області. Українські війська продовжують наступальні операції на території Росії. Які основні дилеми постають перед Володимиром Путіним через наступальні операції в Курській області? Дякую за запитання. Я думаю, недостатньо людей обговорюють проблеми, які українці нині створюють для Кремля. Найбільша проблема полягає в тому, що це кидає виклик стратегічним припущенням Путіна щодо ведення цієї війни протягом тривалого часу. За останні 2 роки ми дізналися, що росіяни вирішили, що їм не потрібно захищати свій кордон. Якщо подивитися на довжину кордону від Білорусі до окупованого Харкова, це 1000 кілометрів, і росіяни, так, вони копали траншеї, але не забезпечили їх достатньою кількістю особового складу та ресурсів. І все тому, що вони думали, що міжнародні партнери не дозволяють Україні проводити військові дії в Росії. Але це припущення було спростоване недавньою українською операцією в Курській області. І тепер це змушує Путіна прийняти важливе рішення. Чи продовжить він брати на себе ризики щодо прикордонних регіонів, не забезпечуючи їх захист? Чи доведеться Кремлю тепер суттєво посилити захист кордону, можливо, розгорнувши кілька дивізій, десятки тисяч солдатів, щоб охороняти ще 1000 кілометрів фронту? Це величезна кількість ресурсів, і якщо Путін хоче вести цю війну так, як він планує, протягом багатьох років, це суттєво збільшить ціну ведення війни. Які основні ризики для Володимира Путіна щодо тих варіантів, які ви щойно згадали? Я думаю, що є короткостроковий політичний ризик для Володимира Путіна. Є довгостроковий ризик того, що йому доведеться витрачати значно більше ресурсів на ведення війни. Але є і короткостроковий політичний ризик. Українська операція одразу кинула виклик спадщині Путіна та бажаному наративу, який він намагався створити за останні 2 десятиліття, що Росія процвітає, відновлюється і є геополітичною силою, з якою потрібно рахуватися. І Росія піднялася після приниження після розпаду Радянського Союзу в 90-х. Це вперше за 80 років іноземна військова техніка пересувається територією Російської Федерації. І це важливо. І, знаєте, мені здається, Путін трохи втілив у собі образ Сталіна, бо коли почалася перша операція 6 числа, Кремль, здається, лише 10 числа оприділився з відповіддю на це. І відповідь була досить слабкою. Вони заявили, що не буде проводитися військова операція, яку очолюватиме Генеральний штаб чи Міністерство оборони. Це контртерористична операція під керівництвом Бортнікова та Федеральна служба безопасності. Як ви знаєте, Федеральна служба безопасності не має можливостей для проведення великої контрнаступальної операції. Отже, я думаю, що тут існує ризик політичного приниження для Путіна, і це ще без урахування проблем із строковиками. Як відомо, строковики – це політично чутлива тема в Росії, зокрема їхня загибель і полон. Українці вбили і захопили багато російських строковиків, і тепер у російському суспільстві триває внутрішня дискусія про те, чи слід відправляти строковиків до Курська для боротьби з українцями. Усі, хто вивчав історію пізнього радянського періоду, війну в Чечні в 90-х, роль строковиків та протести матерів під час афганської війни в 80-х, розуміють, що строковики – це велика проблема для Росії. І той факт, що українці змогли поставити строковиків під загрозу, я вважаю, є дуже серйозною дилемою. Як все може закінчитися для Росії в Курській області? Так, 2 варіанти. Я думаю, що якщо Росія вирішить продовжувати рухатися по обраному шляху, не проводячи серйозну військову операцію, якщо надалі все буде відбуватися під керівництвом Федеральної служби безопасності, а Росія не надішле свої найкращі сили туди, то не виключено, що українці зможуть утримувати території в Курській області протягом зими. Справа в тому, що росіяни не перекидають туди свої найкращі сили, які зараз воюють поблизу Покровська. Тому я думаю, що це може залишатися проблемою, яку росіяни насправді не зможуть вирішити.
Інший варіант – це той, який Кремль досі не реалізував – вирішити перекинути важкі, добре оснащені боєздатні підрозділи, як ті, що зараз воюють навколо Покровська, до Курська, щоб фізично вигнати українців, що вони, напевно, змогли б зробити, якби захотіли. Але це, звісно, порушує питання щодо ресурсів, чи залишать росіяни свої сили там надовго, чи планують просто відійти. І якщо раптом росіянам доведеться постійно тримати десятки тисяч військових, кілька дивізій, кілька армій на кордоні з Сумами, Харковом і Черніговом, це не буде вигідно Кремлю, оскільки Путін буде змушений витрачати значно більше ресурсів на ведення війни. Associated Press повідомило, що Росія стикається з браком резервів для відбиття атаки на Курську область. Чи бачите ви перекидання російських підрозділів з поля бою в Україні до Курської області? Так, бачу. Ми бачили перекидання морської піхоти, яка раніше діяла в Донецьку, зокрема 810-ї бригади морської піхоти та 155-ї бригади морської піхоти. Ми бачили деякі елементи ВДВ, зокрема 56-й повітряно-десантний полк, що базується в Феодосії в Криму. Цей підрозділ раніше служив, якщо не помиляюся, в районі Херсона-Запоріжжя на Південному фронті. Тепер частини були перекинуті до Курська. І, що цікаво, є 15-та мотострілецька бригада, яка була резервним підрозділом і діяла як частина великого угруповання сил, що зараз бере участь в атаці на Покровськ. Ми також бачили повідомлення про передислокацію елементів цієї бригади. І нарешті, на півночі, в Харкові, були помічені підрозділи і елементи першої гвардійської танкової армії, які раніше брали участь у підтримці нової прикордонної операції в Харкові, що розпочалася в травні. Вони перекинули деякі елементи трохи на захід, щоб також впоратися з ситуацією в Курську. Отже, те, що ми бачимо тут, це точно впливає на планування Кремля на рівні театрів бойових дій. Це має певні експлуатаційні наслідки. Зараз занадто важко сказати, в якій мірі це змінить російські плани на найближчі 6-9 місяців. Але те, що відбувається, це порушує їхню здатність зосереджувати сили та залучати їх для підтримки майбутніх операцій. Це ускладнює те, як російське командування, ймовірно, планувало свої майбутні дії після завершення поточної кампанії в Покровську. Якщо Україна тривалий час буде намагатися утримувати цей район у Курській області, як це може вплинути на російські військові зусилля в Україні та загальну ситуацію на фронті? Так, я думаю, що якщо українці вирішать утримувати це на довгий термін і захищати, це може мати кілька великих наслідків. По-перше, слід зазначити, що сам по собі Курськ не є важливим. Курськ – це лише невеликий шматочок міжнародної прикордонної зони між Харковом і Білоруссю. І якщо росіяни не забезпечать належний захист кордону, можуть бути і інші українські операції, подібні до Курська. Отже, Курськ є серйозною загрозою для Кремля, і якщо Кремль не готовий прийняти, що територіальна цілісність Росії може бути порушена, що виникнуть внутрішні біженці, а українці зможуть проводити операції на російській території, це може мати значні інформаційні та політичні наслідки для Росії. Якщо вони вирішать забезпечити належне ресурсне забезпечення і перейти до оборони, то є два основні варіанти. Перший варіант – Кремлю доведеться продовжувати воювати з поточними ресурсами та зменшити свої сили в Україні, перекидаючи їх для вирішення ситуації в Курську на півночі. Або другий варіант – Путін має робити те, чого він не хоче робити. Він не хоче проводити новий раунд мобілізації, але це може знадобитися, якщо буде необхідно. Він не хоче направляти туди строковиків, які служать у Росії для боротьби в Курську, але, можливо, це буде потрібно. Він зобов'язаний це зробити. І він не хоче захищати ще 1000 кілометрів території. І знову ж, важко сказати, як саме ці додаткові витрати на війну вплинуть, але ми знаємо, що росіяни навіть у своїх регулярних операціях в Україні стикаються з проблемами з ресурсами, матеріалами та особовим складом. Додаткові 1000 кілометрів кордону ускладнить для них накопичення значної кількості сил, необхідних для досягнення успіху в Покровську.
До речі, слід зазначити, що росіяни наразі мають дві армії, які воюють, щоб захопити Покровськ, місто менше за Бахмут, і вони наразі захоплюють кілька невеликих сіл, які українське командування з якоїсь причини не вирішує активно обороняти. Отже, для того, щоб росіяни могли рухатися навіть повільно, їм потрібна значна бойова сила, а українські захисники добре справляються з ситуацією, враховуючи обставини. Ще один спосіб, як це може вплинути на всю боротьбу і війну в довгостроковій перспективі, це те, що це може змінити західну політику, яка наразі, на жаль, обмежує можливості українців захищатися. Раніше у Вашингтоні відбувалися дебати про те, що ми не можемо дозволити українцям проводити певні військові операції на російській території, оскільки це могло б призвести до ескалації конфлікту і катастрофічних наслідків. Але тепер, завдяки своїй операції в Курську, українці створили гору доказів, які свідчать про те, що насправді можна відбиватися від росіян і проводити військові операції на території Російської Федерації проти законних військових цілей. І це лише продовження горизонтальної ескалації. Це продовження звичайної війни. Це не вертикальна ескалація, не катастрофічна ядерна ескалація. І я думаю, що це дуже важливо для політиків у Вашингтоні, оскільки тепер, щоб захистити свою все більш слабку позицію, їм доведеться мати справу з реальними доказами. Ми також обговоримо обмеження США щодо довгострокових можливостей України, але я також хотів би почути ваш аналіз щодо нещодавньої заяви заступника директора Центрального розвідувального управління Девіда Коена. Він сказав, що навіть якщо Росія захопить місто Покровськ, з його точки зору це стратегічно не змінить хід війни. Чи згодні ви з такою оцінкою Центральне розвідувальне управління? Так, я повністю згоден з такою оцінкою. Дивіться, Покровськ – це оперативно значуще місто. Це місто важливе для підтримки Торецька та для оборони України в Донецькій області. Але це принципово не змінить стратегію, це не змінить стратегічну ситуацію війни. Українці вже втрачали інші оперативно важливі міста в Донецьку, такі як, наприклад, Авдіївка в лютому цього року або Бахмут, вибачте, в квітні цього року і Бахмут в лютому 2023 року. І я хотів би зазначити, що битва за Бахмут є яскравим прикладом цього. Після боїв за Бахмут росіяни зазнали величезних втрат у бойовій силі. ПВК «Вагнер» було знищено як організацію та, зокрема, Євгена Пригожина. За останні 1,5 року після Бахмута росіяни просунулися на не більше, ніж на 10 кілометрів. Вони були дуже втомлені і виснажені. Я не прогнозую, що українці обов'язково втратять Покровськ, але поточна російська кампанія за це місто досягне своєї кульмінації. Вона завершиться або перед містом, у місті, або після того, як росіяни його захоплять. Навіть у найгіршому випадку, якщо росіяни його захоплять, припустимо, що це станеться, їхні сили вичерпаються, і вони будуть виснажені. Я знаю, що в українців є резервні підрозділи. Питання в тому, як Генштаб і командування планують їх використовувати. Але не все так похмуро, навіть якщо росіянам вдасться захопити Покровськ, і я з цим цілком згоден. Це означає, що ви вважаєте, що російські війська можуть бути виснажені і знеселені після проведення цієї основної операції із захоплення Покровська. Абсолютно. Підрозділи, що діють там, входять до складу Центрального військового округу, 41-ї загальновійськової армії, а також підрозділи так званої Донецька Народна Республіка, які раніше були частиною 1-го армійського корпусу Донецька Народна Республіка, а нещодавно були реорганізовані в 51-шу загальновійськову армію під керівництвом Міністерства оборони Росії. Ці підрозділи майже безперервно воюють на напрямку Покровська від часу падіння Авдіївки навесні 2024 року, і у них не було значних операційних пауз. Вони вже тривалий час ведуть наступальні операції з високим темпом.
Є ознаки того, що вони виснажені. Слід також відзначити, що українці теж виснажені, але вони ухвалюють дуже розумні тактичні рішення, щоб зберегти життя, відступити на вигідніші позиції і підготуватися до ефективнішої боротьби, а не лише до позиційної оборони на сході України. Росіяни хочуть, щоб українське командування зосередилося на позиційній обороні. Це російський улюблений спосіб ведення війни. Змусити українців рити окопи, витратити величезні ресурси на маленькі села, а потім росіяни просто виграють завдяки чисельній перевазі. Розумно не дозволяти супротивнику воювати так, як він хоче і в тому режимі, який йому до вподоби. Отже, я вважаю операцію в Курську доцільною через оперативний ефект, який вона досягає, і рішення не наказувати українським солдатам просто гинути на місці за села біля Покровська – це непогана ідея. Також я хотів би обговорити можливість чергового нападу з боку України на російську територію. Чи вважаєте ви, що російська армія готова до нової спроби України атакувати іншу ділянку російської території, якщо така спроба відбудеться? Ні, наразі росіяни обмежені в ресурсах для перекидання сил для боротьби з операцією в Курську. Всі наявні дані свідчать про те, що росіяни ще не розгорнули достатні сили, щоб відбити те, що українці досягли в Курську, не кажучи вже про те, щоб мати достатньо сил для покриття великої частини міжнародного кордону з Сумами і Черніговом. Так що на даний момент немає. Але якщо ми дамо росіянам час, скажімо, 6 або 9 місяців, особливо після завершення кампанії в Покровську, і не дозволимо українцям набрати оберти, тоді так, це дасть росіянам можливість створити простір, потрібний для блокування деяких з цих можливостей. Також я хотів би обговорити цю політику США щодо дальніх ударів по російській території. Один офіційний посадовець США, який побажав залишитися анонімним, повідомив газеті Wall Street Journal, що Росія перемістила 90% своїх літаків за межі дії ракет «Атакамс». Однак ваш інститут повідомив, що 17 російських аеродромів все ще знаходяться в зоні дії ракет «Атакамс». Чи вважаєте ви ці заяви американських офіційних осіб спробою знайти виправдання, щоб не дозволити Україні завдати ударів вглиб території Росії? Так. Так. Дуже складно розуміти це по-іншому. Дивіться, є обмежена кількість авіабаз, які знаходяться в зоні досяжності «Атакамс». Колись було 17. Оскільки українці втратили частину території в інших районах, тепер їх залишилося 15. Але навіть якщо ми припустимо, що з усіх військових об'єктів у зоні дії «Атакамс», якщо ми виключимо всі авіабази, 15 авіабаз, все ще залишаються сотні відомих військових об'єктів. І ми створили карту, щоб показати ці об'єкти. Тому неправильно стверджувати, що запит України на використання «Атакамс» для ураження військових об'єктів більше не є актуальним, або втратив свою ефективність через перекидання частини літаків з деяких авіабаз. При цьому ігнорується переважна більшість інших військових цілей. Це або недобросовісний аргумент, або ігнорування великої кількості інших об'єктів. І я не знаю, з якою метою адміністрація через цього анонімного чиновника зробила цю заяву. Але я скажу так, ми спостерігали величезний опір з боку адміністрації до кожного з політичних пунктів, які ми намагалися просувати для допомоги українцям у покращенні їхньої оборони, будь-то потреба в F-16, танках Abrams або Leopard, потреба в HIMARS на початку, або навіть в артилерії М777. Вони сперечалися про це на кожних політичних дебатах. А ця поточна дискусія про «Атакамс» нагадує мені і звучить як попередні версії цієї дискусії, які ми мали. З вашої точки зору, наскільки шкідливі обмеження США на дальнобійні можливості України і на право України захищатися та здійснювати дальнобійні удари по Росії за допомогою американської та західної зброї?
Так, я не думаю, що Україна може виграти цю війну без зняття цих обмежень, бо це надає російським військам неймовірні переваги, які дозволяють їм оптимізувати свій тил і ефективно перекидати людей та матеріали в великих масштабах. Я маю на увазі, що у них є величезні склади, як у США, де це називають Костко. Я думаю, це свого роду епіцентр для вас, хлопці. Я думаю, це свого роду епіцентр для вас, хлопці. У них є величезні склади, схожі на епіцентр, де зберігаються боєприпаси та постачання, а також депо для ремонту техніки, де відновлюють зламані танки, БТРи та інше обладнання. Багато з цих об'єктів знаходяться в зоні дії АКМС. І коли ви можете розмістити ці склади дуже близько до своїх передових позицій, ви забезпечуєте логістичну підтримку своїм передовим силам, які зараз ведуть бої в Україні. Українці мають очевидну проблему. Росіяни постійно використовують свої тактичні балістичні ракети «Калібр», інші ракетні системи для ударів по глибокому тилу України, намагаючись зірвати західні постачання, знищити енергетичну інфраструктуру України, вбити кадетів і військових по всій глибині України. Водночас українці обмежені щодо цього, тоді як росіяни мають захищену зону, де командування може оптимізувати логістичну ефективність для розміщення всіх ресурсів на відстані. Мені б дуже хотілося, якби у російського командування раптом виникла дилема. І тепер їм довелося зменшити ефективність системи, оптимізовану для максимальної продуктивності, і вирішити дилему захисту, переміщувати все далі, що змушує кожен фунт, кожен кілограм боєприпасів долати значно більшу відстань. Це різко зменшило б можливості Росії на фронті. Зазначу, що такий самий ефект ми побачили із HIMARS. Якщо ви пам'ятаєте, влітку та осені 2022 року, після того, як українці отримали HIMARS, з'явилася велика кількість відео, на яких українці знищують великі склади боєприпасів з величезними вибухами. А потім, знаєте, до кінця 2022 року вони фактично зникли. А все тому, що росіяни порозумнішали. Вони перемістили свої склади далеко в тил поза зону досяжності HIMARS. Це насправді було позитивом, оскільки зменшило бойові можливості Росії. Я б звернув вашу увагу на те, що в той самий час, коли росіяни були змушені відвести свої склади боєприпасів та логістичні постачання далеко в тил у 2022 році у відповідь на HIMARS, темп російського просування значно сповільнився, бої стали переважно позиційними, що, в свою чергу, дало можливість для контрнаступів українських сил у Харкові та на іншій ділянці. Отже, тепер, щоб відтворити ці наслідки, нам потрібно фактично дати українцям можливість завдати удару у відповідь по Росії. Reuters повідомило, що адміністрація Байдена наближається до рішення про постачання Україні ракет «Джасм», дальнобійних крилатих ракет. Якщо Білий дім прийме таке рішення, що це означатиме для Росії, для їхньої логістики, зусиль у війні та можливостей підтримувати свої війська в Україні. Так, якщо українці отримують цю систему озброєнь, це буде дуже добре, оскільки вона дозволить їм ефективніше проводити комбіновані операції. Це дозволить українцям виконувати завдання, яке в західній військовій доктрині називається «повітряна інтердикція на полі бою». Повітряна інтердикція на полі бою – це ідея використання авіації для ізоляції частин поля бою під час комбінованих операцій, щоб запобігти втечі супротивника, а також завадити йому постачати та ротаційно підтримувати свої сили. Це досягається шляхом ураження супротивника на дорогах, мостах та в подібних місцях. Цю роль зазвичай виконують літаки. Якщо українці отримають «Джасм», вони зможуть використовувати ці ракети як зброю дистанційної атаки, і це буде чудово. Мостів і доріг біля Пологів та у Запоріжжі було б відмінно знищити за допомогою «Джасм». Слід відзначити, що захоплений аеродром у Бердянську, у Донецькій області, де розміщувалися штурмові вертольоти, які минулого літа направлялися для атаки на українські сили у Запоріжжі, «Джасм» могли б допомогти знищити ці аеродроми та російські вертольоти К-52, які там були розгорнуті. Отже, можливість завдавати удари на більшу відстань буде дуже важлива для українців. Чи може це рішення переломити хід цієї війни на користь України? Не саме по собі. Це має бути комбінація розумного оперативного планування, постійного забезпечення ресурсами в довгостроковій перспективі та підвищення ефективності українського керівництва і генерації сил. Всі ці фактори разом створюють умови для досягнення успіху України.
The Economist також повідомив, що деякі офіційні особи адміністрації Байдена висловили занепокоєння щодо можливості відновлення відносин між США та Росією після закінчення війни в Україні. Також деякі офіційні особи припустили, що це може бути причиною, чому адміністрація Байдена вагалася дозволити Україні завдати ударів вглиб території Росії за допомогою ракет. Яка ваша реакція на це? Так, я не знаю точно, хто саме це сказав, але в уряді США є чимало, відверто кажучи, неосвічених і наївних чиновників. Це проблема нашої політики щодо Росії та Москви протягом десятиліть. Ми були надзвичайно наївні, намагаючись відновити відносини з Росією в період адміністрації Обами після російського вторгнення в Грузію в 2008 році. Адміністрація Обами фактично мало що зробила у відповідь на перше російське вторгнення в Україну та Крим у 2014 році, а також на ситуацію в Донбасі в тому ж році. Ми були вічно слабкими. Ми намагалися розглядати Росію як своєрідного непорозумілого європейського сусіда, який міг би стати звичайним членом міжнародної спільноти, якщо ми будемо до нього дружні. Але я думаю, що поточна трагедія, яку ми бачимо в Україні, і те, в чому я впевнений, це зусилля Росії не лише захопити Україну, але й інші колишні колонії Радянського Союзу та Російської імперії, такі як Білорусь, Молдова і Грузія. Ці загрози тільки посиляться, і будь-які спроби відновити відносини, нормалізувати ситуацію або ставитися до цієї загрози для європейського континенту та інтересів США інакше, ніж як до серйозної небезпеки, є надзвичайно наївними. На жаль, цю помилку ми робили десятиліттями. Також Інститут вивчення війни повідомив, що Фонд громадської думки Росії оприлюднив опитування, згідно з яким 28% респондентів висловили незадоволення діями російської влади за останні кілька місяців. З вашої точки зору, чи може це невдоволення перерости у щось більше? Так, я, безумовно, сподіваюся на це, але сказати важко. Зрештою, глави держав самі вирішують, що робити. І громадська думка щодо закордонних війн, принаймні в цій країні, зазвичай не є вирішальною. Лідери зазвичай ведуть кампанію на основі внутрішніх питань, таких як економіка та інші подібні питання. Більшість людей не йдуть голосувати через зовнішню політику чи міжнародні відносини. Тож, я не думаю, що це буде вирішальною причиною, але сподіваюся, що наше керівництво зрозуміє те, що відбувається в Україні, і якщо Росія досягне успіху у війні з Україною, то це значно збільшить загрозу для НАТО. Це різко посилює загрозу для Європи. І це значно збільшує загрозу того, що в майбутньому американські військовослужбовці знову будуть розгорнуті у великій кількості на європейському континенті, можливо, навіть братимуть участь у війні, щоб звільнити частини Європи, як це було до 1940-х років Другої світової війни. І допомога Україні в боротьбі з цим вторгненням зараз – це найкращий спосіб захистити американські інтереси в майбутньому. Також заступник міністра закордонних справ Росії Сергій Рябков заявив, що Росія змінить свою ядерну доктрину та ядерні протоколи у разі ескалації конфлікту з боку Заходу. Чи вважаєте ви це продовженням ядерного блефу Росії, спрямованого на підрив підтримки Заходу для України? Так. Я не розумію, чому люди надають таке велике значення словам заступника міністра Рябкова, адже будь-яке рішення про використання ядерної зброї в кінцевому рахунку прийматиме саме Володимир Путін. Це його рішення, і російська ядерна доктрина корисна для сигналізації, але не визначає, як Росія вирішує використовувати ядерну зброю. Тож вони можуть говорити, що змінюють і переоцінюють її як завгодно. В кінцевому підсумку, це рішення Путіна, і жодна зміна в доктрині принципово не змінить стратегічний розрахунок Путіна щодо використання зброї. Так, я вважаю, що він тактично зробив ці заяви саме в цьому місці і в цей час, щоб безпосередньо вплинути на нашу політичну дискусію, оскільки ми продовжуємо обговорювати, чи дозволяти українцям завдавати удари вглиб Росії.
Також колишній президент США Дональд Трамп висловив думку, що вторгнення України на російську територію може призвести до Третьої світової війни. Чи погоджуєтеся ви з цим твердженням? Я не погоджуюсь з цим висловлюванням. Я вважаю, що існує велика кількість доказів, які свідчать про те, що українська операція «Курськ» є просто продовженням звичайної війни. Це продовження, знаєте, горизонтальної ескалації. Немає жодних ознак того, що це призводить до вертикальної ескалації. І насправді, коли перед Володимиром Путіним постало багато варіантів ескалації, він вирішив не йти на ескалацію. Він міг би сказати: «Дивіться, мої росіяни, тепер у Курську, вперше з 1940-х років, працюють американські та німецькі техніки, як у Волині або деінде». І так, з тих пір це саме той час, про який я вас попереджаю. Це війна НАТО, щоб знищити Росію. Але він цього не зробив. Він сказав, що це, по суті, антитерористична операція, і Федеральна служба безпечності впорається з нею без проблем. Отже, якщо ви стверджуєте, що Курськ призведе до масового катастрофічного загострення, то, на жаль, більшість доказів вказує на протилежне. Також, і моє останнє питання до вас, Bloomberg повідомив, що представники ЄС очікують, що Іран надасть Росії балістичні ракети. Чи вважаєте ви це ознакою невдачі Заходу у стримуванні Ірану від постачання балістичних ракет Росії? Чи вважаєте ви це ознакою великої неспроможності Заходу зробити це? Так, це поразка Заходу, адже ми зосередили нашу експертизу в окремих сферах. Наші експерти з Ірану вивчають Близький Схід і шиїтські міліції в Ірані протягом десятиліть своєї кар'єри, і вони говорять арабською та фарсі. А наші аналітики з Росії вивчають Росію, колишній Радянський Союз, Східну Європу, НАТО та європейську безпеку протягом десятиліть. Ми не змогли з'єднати ці два рівні експертів, щоб зрозуміти, що ми не живемо в роз'єднаному світі, де іранці – це одна загроза, китайці – інша, а росіяни – ще одна. Ми не повинні змагатися один з одним, адже наш пріоритет – перемогти китайців в Азії. І хтось вважає, що нормально, що ми дозволяємо росіянам робити що завгодно, адже росіяни – це другорядна сила. Або іранці просто хочуть домінувати на Близькому Сході, і це не так вже і важливо. Це дуже наївний погляд на світ, адже ми живемо в заєднаному світі, де супротивники знають про наші слабкості і те, як ми намагаємось розділити супротивників, ресурси та ухвалення рішень. Вони використовують зростаючі зв'язки між собою, щоб експлуатувати нас і перемагати у цих війнах. Тож кращий підхід до формування політики та стратегії полягає не в тому, щоб говорити: ось Росія – це одна загроза, Китай – інша, Іран – ще одна, і ми, в основному, пріоритетизуємо Китай, що означає, що ми можемо дозволити росіянам робити що завгодно. Це вкрай наївно. Насправді ці країни працюють разом, вони зацікавлені в успіху одна одної, адже успіх в одній сфері підвищує шанси іншої сторони на успіх у іншій, і вони підтримують одна одну. Дякую вам, Джордже Баррос, за час і за підтримку України. Слава Україні! Слава героям! Дякую за запрошення, Даніелю. Дуже вам дякую.